Ранок? Добре. Ну, тоді стартуємо. У нас вже поважна команда. У нас з нами Олег, але він на службі. Зараз буде тільки слухати, тому будемо потім вже обговорювати. Давайте познайомлю. Пан Богдан Соса. Геодезист, картограф, як це називається? Більше геодезист. В них династія така велика доволі. Тато його був директором ДНБ картографія. Ми спілкуємось постійно і так далі. Пан Роман, він науковець. Ви в Канаді чи в Америці? Повторіть, будь ласка. Алло. То я і там, і там. Я понял. Ну, короче, на американському континенті. Я у Фінляндії. І чому виникла ця необхідність, ну, провести цей захід? Ну, ще раз скажу, у нас оцей доволі цікавиться. Величко комбур. І щось ініціатором був людина, яка постійно щось постить з назвою «Укргеодезкартографія», але щось він не захотів безпосередньо приймати участь. Він якраз сказав, що ну, це його було пост у Фейсбуці, що головне – це картографія, все інше – це другорядне. От, ну і потім він ще в нього було висловлювання. Сутність така, що в Україні, ну, мабуть, що ви спостерігаєте, да, було багато змін. Ну, якщо не тільки картографії, геодезії, те ж саме. Зміни, які були, постійно змінювали підпорядкування цих структур. Ну, я долучився, коли все це звалось Головне управління геодезії і картографії в 90-ті роки. Я займався, ну, скажімо так, впровадженнями відносно комп'ютерних засобів для картографування. Так. От. І я все це, ну, до сих пір спостерігаю, увійшов в цю галузь. І що відбувалось? Ну, постійні зміни керівництва, як завжди. Подехто там по півроку, мабуть, сидів, я не згадаю, кого як призначали. Ну, поважні люди, це ж традиційно Бондар, Анатолій Лаврентійович, Соса Ростислав Іванович свого часу головував. Якраз, ну, цим це не галузь була, да? це агенція була така, да? Державна служба. От. І що відбулося останнім часом? Ну, може, перемога Держкомзему над картографами, і підпорядкували і підприємства, і структури. А щось хочеш сказати? Ну, зараз дам. Я поясню пану Філіпу. От. І може я щось не так кажу, але я думаю, що все ж таки так. Ремарк. От. Підпорядкували, і останнім часом, що відбувається, ну, навіть в навчальному процесі, я не знаю, чи вилучили взагалі підготовку картографів, щось таке. Кажуть, що це нормалізація під світовий досвід, там, щоб це були науки про землю. Але, ну, по суті, картографічної галузі, ну, за моїм визначенням, її нема. Вона, ну, нема. Тобто це було багато підприємств, ну, це була галузь велика, да, там і так далі. Останній осередок – це Інститут геодезії і картографії. Ну, я не знаю, як про них казати, але, ну, це, ну, скажімо так, ми зараз вже, вони якусь ведуть діяльність, але, ну, по суті, структури нема, людей там нема, там, і так далі. От, і, ну, сутність цього нашої зустрічі, все ж таки, познайомитись, якщо цікаво, ну, я, як завжди, звертаюсь, ну, своїми пропозиціями про допомогу. Я готовий надавати допомогу, я готовий долучатись до, ну, методично я взагалі приймаю участь у державних структурах, там обговореннях, там і так далі.
От. Це коротенько. Богдан, кажи, що ти хотів сказати. Так, ну, вчора ж була така конференція теж про ОСК 2000, заключний круглий стіл. І от я хотів таку ремарочку дати, що